На Майдані Незалежності реактивна система залпового вогню «Вільха», на якій встановлено автоматизовану систему управління пусками реактивних снарядів. Наступна система залпового вогню, але вже з коригованим боєприпасом – «Вільха». Її створили на основі радянської реактивної системи «Смерч». Програма модернізації починалась з конструкторського бюро «Луч», КБ «Луч». Вони розробили цю систему, ми являємося як підрядним підприємством. На Шепетівському ремонтному заводі для випробувань готували саму машину, тобто самохідну пускову установку. Зняли стару апаратуру підготовки пуску та отримали від київського КБ «Луч» нову. Ми установили цю апаратуру на даний виріб, от, і потім приймали участь в випробуванні. І також є підрядна організація ще одна, яка займалась навігацією. Це «Різон-навігація», місто Сміла. Цей екземпляр «Вільхи» після пусків чекає ремонту. Для інтенсивних випробувань це норма. Несправності враховують у конструкторському бюро і наступний екземпляр удосконалюють. Нам відкрили секрет. Друга «Вільха» уже на підході. Я думаю, що цей екземпляр буде найближчим часом. Ми готуємось, вже машина підготовлена у нас є, готуємо її до дальнішої модернізації. Вона буде от на днях, ця машина. Електроніку для гідравлічних та електричних приводів «Вільхи» довелося створювати в Україні. Адже для смерчів її виготовляли в Росії. І за багато років вона почала виходити з ладу. Поки що скопіювали зі старих креслень. По нашій документації вони виготовили нам оці плати. Це повністю нові елементна база. Тобто, а що за підприємство? Київське підприємство. Суто. Вони займаються ремонтом вертольотів, а це... Паралельно нам таку доказали допомогу. Далі конструктори планують перевести «Вільху» на сучасну електроніку. Та головне, коли «Вільха» потрапить до українського війська. Це питання ми поставили секретарю РНБО Олександрові Турчинову. Ви знаєте, що прийняли ми на озброєння ракетний комплекс «Вільха», який, на відміну від російського аналога, має керовані ракети. Тобто 12 ракет в пусковій установці – це 12 різних цілей, які можуть синхронно бути знищені. Випробування нової української коригованої ракети для системи «Вільха» військові та інженери провели в грудні 2017-го. Коментував ракетні пуски тоді Олександр Турчинов. Під час випробувань перевірялась високоточна система наведення, уточнювались балістичні характеристики ракет, перевірялась ефективність і якість нового твердого ракетного палива, а також ефективність враження цілей бойової частини ракет. Наші конструктора вже працюють над модернізованою «Вільхою», яка буде мати більшу потужність і дальність враження цілі. Тобто тут робота продовжується.